він таки падає, і я переміг. Я справді його подолав. Я ні в чого і нікого не боюся. Отак вжух, і все. Просто в мене був меч. Хто має меч, той найкрутіший і найсміливіший в світі. Розумієш? Гарні? Тоді ти зможеш захистити нас від будь-чого. Це дуже добре. Я зроблю бутерброди, а ти візьми ось там шматанчик сиру. Значну роль у процесі дозрівання різних видів сирів відіграють нешкідливі бактерії, грибки, цвілі. Саме вони надають готовому продукту особливого, специфічного смаку, аромату і зовнішнього вигляду. А сировари вміло вправляють усіма етапами цього складного процесу, що займає чимало часу. Пікантний сир Рокфор, наприклад, дозріває під впливом особливої цвілі, яка утворює в ньому характерні прожилки, а також визначає ні з чим незрівнянні смакові відчуття. А у виробництві швейцарського сиру задіяні бактерії, які називаються пропіоновими. Вони не тільки надають йому ніжну смаку, а й проробляють в ньому дірочки. Звичайно, не самі, просто під час своєї життєдіяльності бактерії виробляють вуглекислий газ, по херці якого і розвивають товщу силу. Тобі просто ці дірки стали схожими на печери. Ну гаразд. Ти можеш ще почитати? А я піду приготую сирні бутерброди. О, як добре, що є ця книга. З нею я точно нічого не боятимусь. І знатиму все на світі.